Доброго вечора, шановні колеги. З вами сьогодні я, Олександр Каєнко, вчитель зарубіжної літератури Новоукраїнського ліцею «Лідер» Кіровоградської області. І поговоримо сьогодні про використання навчальних можливостей інтелектуальної гри на уроках зарубіжної літератури, зокрема і у шостому класі теж. Останнім часом багато говорять про всілякі ігрові моменти, методики, методи, немає єдиної якоїсь класифікації. Кажуть, одні їх приймають на ура, інші кажуть на бридло, порожній звук. Ні, не порожній звук. Ігрові моменти завжди добре, особливо якщо вони мають ще і дійсно корисне якесь навантаження. Тому що гра задля гри, ну, вона може бути цікавою, але вона ніколи не буде пізнавальною. А ось гра задля досягнення певного результату – це класно. Пам'ятаєте, свого часу великий філософ Том Сойер придумав великий закон, згідно з яким все, що ми не зобов'язані робити, це гра і робимо все це охоче. Так от, ігрові моменти здатні будь-який, навіть не дуже цікавий урок перетворити на цікаве і корисне видовище. Ну, а якщо урок перетворюється на видовище, то це викликає якісь почуття і не тільки учителя, а й у дітей. Ну, і, власне, в такій атмосфері матеріал засвоюється краще. Не існує якогось загальноприйнятої класифікації інтелектуальних ігор. Я для себе ділю всілякі ігрові моменти і завдання на певні категорії. І ось перша категорія, яку хотів би вам показати, це так звані ігрові завдання для ерудитів. Чим вони хороші? Це завдання на перевірку знань. Ну, то є, як би традиційні вікторини, але вони дійсно вже наскільки традиційні, в тому числі вікторини з картинками, відео-вікторини, аудіо-вікторини, згадати мелодію, пізнати саундтрек, пізнати героя і так далі. Це варіанти спортивних своєї гри і ерудит-квартету. Але це більш такий командний вид, і він не скільки для класу, скільки для позакласного заходу. Всілякі ігрові завдання на знання деталей. Ну, зокрема, наприклад, дивіться. Починаючи шостий клас, ми обов'язково спробуємо пригадати те, що чому ми вчили дітей у п'ятому класі. І ось таке невеличке завдання «Упізнай персонажа за кадром». Беремо 6 кадрів екранізації відомих творів. Творів, які вивчалися, і діти наші мають згадати, кого ж вони ось тут бачать. Ну, я думаю, ви бачите перед собою, ви вже вгадали всіх 5, ну і згадалися, хто там на 6, який зараз прикритий моїм, так би мовити, видом. Я покажу вам відповіді. Ось дітям не знадобиться багато часу. Да, я взяв 6, але їх може бути більше. Ось вони, Поляна, Вілі Вонка, Кай з Гердою. Мауглі там прихований, Лускунчик з Марії і Гендер, ну, якщо ви, звичайно, читали «Хобіта» в п'ятому класі. Екранізації доволі відомі, ну, крім хіба що «Чарлі і шоколадної фабрики», це кадр із екранізації, яка ще не вийшла на екрани, вона тільки в цьому році виходить. Бажано брати кадри впізнаваємі, не занадто мудрі. Добре, якщо діти вгадають всіх. Ну і трошки складніше завдання в кінці шостого класу можна дати ось таке завдання. Знову ж таки, упізнайте персонажа за кадром. Це вже герої, які приходили до нас у шостому класі. Я думаю, вам не складно побачити і льотчика з «Маленьким принцем», і Джиммі Дорсета, і Скруджа, і ось героїв повісті «Міо, мій Міо». І, власне, герої, про яких багато говорять останнім часом, і про яких зняли такий дивовижний чудовий фільм «Джим Гудзик і машиніст Лукас», ну і герої «Останнього дюйма». Ось вони всі перед нами. Ось такі завдання зробити легко, буквально хвилин за 20-30 ви можете, озброївшись Google-пошуком, створити, намалювати ось доволі багато таких картинок. Завдання другого типу – це ігрові завдання-конструктори. Тут у нас із шматочків наявної інформації треба зібрати
відповідь. І ось ці завдання мені подобаються набагато більше. Чому? Тому що тут не треба, більше менш, набагато менше треба знання точної відповіді. Тут на точну відповідь треба вийти, про неї треба здогадатися. Тут ми перевіряємо не тільки знання, а й кмітливість. А кмітливість це завжди добре, це завжди цінувалося. Пам'ятаєте, і в казках, і в книжках ми не раз це зустрічали. Ну, наприклад, да, тут можуть бути традиційні анаграми, криптографія, жертви перекладу, коли уривок з відомого твору переганяється через Google перекладач кілька разів, різні екзотичні мови, повертається назад в українську, і треба здогадатися, що, що за твір. Бо він коли буває дуже цікаво і непросто. Покажу вам кілька таких завдань. Ну, скажімо, ось завдання, яке називається «Травесті». В завданні «Травесті» ми беремо відомий уривок з відомого твору, який вивчався, і заміняємо імена, назви, деякі назви предметів, деякі реалії на імена, назви, реалії з іншого твору. Ну, для тих, хто дивиться мене на маленькому екрані телефона, я початок прочитаю. А ви здогадуєте, звідки? Да, треба згадати, звідки це, і, власне, повернути назад всі замінені слова. Отож, жив лис на кам'янистому острівці посеред озера. Там він якраз сидів і розглядав принца звіддалік своїми очищими телескопами. Принц його не бачив, зате лис чудувався з нього, бо ж бачив, що то ніякий не мисливець. Ось він скочив у своє човенце і стрілою шуганув від острова, а хлопчик сидів собі над водою, край спантеличений. Зненацька зовсім близько підплив до нього лис і зашепотів, чи то зашипів, засичав. Близь на нас, мій дорогесенький. Просто святкова страва. Почувши лисове сичання, хлопчик мало шкіри не вискочив. Ну і так далі. Не найбільш канонічний переклад твору оригіналу я взяв, але ну, те, що пропонує нам інтернет, переклад Мокровольського. А в оригіналі, власне, у нас дуже відома сцена «Гобіт», розділ «Загадки в темряві», зустріч Більбо і ну, Гам-Гам, так його тут називають, не Голум. Ось заміни. Лис – це Гам-Гам. Принц – це Більбо, хлопчик – гобіт, далі у нас тут будуть гноми і чарівник. В принципі, здогадатися не важко, але дуже весело, правда. Діти люблять такі завдання, я думаю, що порадуйте їх, якщо щось таке їм приготуєте. Ну і завдання, яке прийшло до нас із світу квест-ігор. Останнім часом квести набирають, ну, різного роду квести набирають популярність. Завдання, яке один мій товариш назвав пластиліновим завданням, пластиліновою літературою, мені назва сподобалася. Чого пластилінова? Треба із двох понять, із двох слів, із двох речей зліпити одну, ну, як і шматочка пластиліну, фігурку. Даємо, да, беремо назви творів, які ми читали в 5 класі. Це, знову ж таки, ось добре для початку. І шифруємо їх картинками, які асоціативно якось пов'язані з цим словом. Тобто ми тут формуємо не тільки кмітливість, а ще й асоціативне мислення. Ось на першій картинці бачимо сніг, зиму, да, і поруч шахова фігура, ферзь, або ж її називають інколи королевою. І у нас є сніг плюс королева, снігова королева. Далі відкрита книжка і тропічний ліс – це книга джунглів. Ще далі, недобре видно, вибачайте, да, поважна пані в капелюшку і рожевому, хоча це не суттєво, і віхола, яка замітає все навколо. Пані метелиця. Да, ось так буде. Ну і ще два, ці дві картинки, вони доволі важкі. Ну, як на мене, вони важчі, ніж ті, які були. Важчі чому? На першій картинці, ну, понятно, ми всі дорослі, ми знаємо дивака Чарлі. А діти наші, мабуть, не дуже його знають. Але ось по шоколадній фабриці можна цілком зрозуміти, що мова йде про Чарлі і шоколадну фабрику. Ну, і на другій картинці у нас теж, власне,
Хіба що по дровах. Да, ось оцей станочок, який намальований на першому фото, називається дроворуб. Ну, а те, що в тата на руках донька, можна здогадатися, подивившись на саму картинку. Дроворубова донька, казка прочитана в п'ятому класі. Оце були у нас пластилінні твори, які ми вивчали в п'ятому класі. Пластилінити можна все, що завгодно. Знову ж таки, імена героїв, імена авторів, країни. Пластилін хороший тим, що він дає вихід на асоціативне мислення. Чим швидше ми привчимо наших дітей розуміти мову асоціацій, тим, мабуть, легше і краще буде їм розбиратися в літературних творах. Тому що ми ж не забуваємо, що будь-які ігрові моменти, будь-які ігрові завдання у нас все рівно б'ють в точку покращення роботи з самим текстом. Текст на уроці найголовніше, все інше, ну, тільки гарнірчик. Добре, якщо цей гарнірчик буде не тільки їстівним, а ще і корисним. Кілька слів стосовно ігрових завдань пошукового характеру. Сюди я відніс інтернет-серфінг, квести і геокешинг. Ну, геокешингу ми сьогодні чіпляти не будемо, хороша штука, але його краще проводити в інтернеті чи десь на місцевості. Біготня, пошуки підказок, якісь додаткові змагання, які треба виграти для того, щоб отримати підказку. Це класно як позакласний захід, це класно як, можливо, нетрадиційний, нестандартний урок. Стосовно інтернет-серфінгу, ну, я думаю, що вам знайоме це поняття. Взагалі-то це швидкісний пошук в інтернеті. Мені дуже часто кажуть, що наші діти в інтернеті як риба в воді. Дозволю собі з цим не згодитися. Мені здається, в інтернеті вони не надто добре шукають. Ну, як показує практика, в більшості випадків, якщо їм треба знайти якусь інформацію, вони хапають першу ліпшу, яка знаходиться, і на тому зупиняються. Я б дуже хотів, щоб вони вміли не тільки шукати інформацію вербальну, а щоб вони ще і по картинкам теж могли гуглити. Тому є кілька завдань, які допоможуть нам виробити цю чудову, як би мовити, здатність. Наприклад, ось нас у шостому класі чекає твір «Колекція марок». Наші діти не зовсім добре розуміють, що таке поштова марка і навіщо вона потрібна. Тому нам доведеться їм все рівно розповісти про те, яка роль самої марки, навіщо вона придумувалася і так далі. Ну і є ось декілька завдань, скажімо, пара завдань. По-перше, загалом завдання простеньке, перед нами добірка поштових марок, треба скористатись додатковими інформаційними джерелами і назвати європейські країни, звідки до нас примандрували ці марки. В принципі, назву країни можна прочитати на самій марці. Але далеко не всі країни пишуть свою саму назву так, як ми до неї звикли. Тому ось у нас, крім Іспана, якої ми так, ну, легко можна згадатися, чи Сумі, Фінланд, у нас є Калаліт, Нунаат, Монтенегро, Хелвеція, Шкіперія, Словенсько. В принципі, такі назви варто було б пошукати. Ну, не в словниках же їх шукати. Дуже класно, да, можна шукати в інтернеті двома способами. По-перше, по самій назві країни, а можна по пошуку за картинками. В принципі, все знаходиться. Ну і для самих допитливих, паралельно з цим, даємо питання, інформацію теж можна пошукати в інтернеті. Чи знаєте ви, що одна з європейських країн має довічне право не писати свою назву на поштових марках? Чому так трапилось? Навіть не питаємо, що за країна. Але нескладний пошук може допомогти дітям знайти всю потрібну інформацію. Ну, по-перше, ось назви країн. І Гренландія, і Албанія, і Чорногорія, в нас там є, і Швейцарія. Ну, а стосовно країни, яка не пише свої назви, це Великобританія, батьківщина поштових марок. Саме тут з'явилася перша в світі поштова марка «Чорний пені». І саме за це Великобританія і отримала право не писати назву. Ще одне завдання, яке я назвав «Міні-квест за кілька хвилин». Уявіть собі, що до нас потрапили кілька поштових марок, присвячених маленькому принцу. Треба скористатися інтернет-пошуком, провести дослідження і, по-перше, назвати країни, звідки ці марки прийшли.
По-друге, позначити ці країни на контурній карті. І по-третє, знайти марку, яка у цій добірці зайва, пояснивши свій вибір. Ускладнимо завдання тим, що закриємо назви країн. Прошу вибачення. Закриємо назви країн, і тут уже можна користатися, я зрозумів, тільки пошуком для пошуком за картинками. В принципі, хай вчаться, чому ні? Зараз світ інформації не тільки вербальної. В принципі, знайти не важко. В принципі, всі ці марки гугляться. Нормальний каталог зайдуть і все знайдуть. Да. У нас там буде Німеччина, Польща, Угорщина, Ізраїль, Франція, Македонія, Словаччина, Болгарія. Ну і одна з марок Ізраїль, як країна, яка не належить до європейських. Ну і плюс до цього географ скаже спасибі за контурну карту, з якою діти працювали. Я скажу, що ми давали дітям ось таке завдання, ну не на уроці, а під час інтернет-квесту. Там було набагато більше марок, не 8, там їх було майже 20. Але діти класно все знайшли, і десь навіть помилок у нас не було. Ну і трохи хочеться поговорити про, здавалось би, традиційні питання щодо коли. Але, шановні колеги, коли читаєш розробки щодо коли для школи, хочеться інколи схопитися за голову і сказати, що ж ви робите. Справа в тому, що питання щодо коли – це особливий жанр питань. Вони не на ерудицію. Дитина не знає на них відповіді. Відповіді на такі питання треба шукати на підставі відомої інформації. Вони потребують певного часу на пошук відповіді. Ну, одна хвилина, якщо це традиційний турнір щодо коли, ну, а на уроці скільки захочете, скільки дасте. Їх можна використати під час підсумкових уроків, під час заходу, але я люблю поодинокі питання вплітати в тканину уроку. Ну, як проблемне питання чи питання для групової роботи. Тут не треба інтернет-пошуку, тут не треба додаткових знань. Ну, ось така невеличка добірка запитань стосовно того ж самого маленького принца. Дивіться. Запитання номер один. Антуан де Сент-Екзюпері говорив, що у його дружини Консуели їх три. Черствість, грубість, легковажність. Але рани від них найболючіші. А маленький принц ставився до їх можливостей доволі скептично. Назвіть їх. Ну, нормальна команда, чи діти, які вже звикли до таких питань, відразу почнуть перебирати варіанти. Тобто, ну, порядок роздумів, як це робиться, да? Від чого можна отримати рани, при чому болючі. Щось гостре, щось ріже, щось коле, щось дряпає, щось стріляє, зброя. Що може бути у дружини? Таке нігті, ні, а може це не в прямому значенні. Ну і маленький принц, який доволі скептично ставився до їх можливостей. Добре, якщо хтось із дітей знає, що свою дружину Екзюпері називав трояндою. Якщо ні, все рівно можна здогадатися, що ось чесність, грубість, легковажність – це колючки. Маленький принц свого часу, пам'ятаєте, сказав, що не спасають, да, не рятують колючки від баранців. Це не важке питання. Я вам хочу сказати, що практично в усіх випадках, коли воно задавалося дітям, воно бралося. Ще одне легке питання. Згідно з сучасними технологіями, на дахах заміських будинків можна облаштовувати газони. Програма «Хочу знати» нагадує власникам подібних дахів, щоб ті не забували робити те саме, що й маленький принц. Що саме робити? Тут навіть думати довго не треба. Тому що можна зробити з газоном на даху будинку? Його можна полити, його можна скосити, його можна випалити чи посадити квіти. Ну, от ключове слово вже і прозвучало. Да, там треба полоти бур'ян, в тому числі і баобаби, якщо вони туди залітають. Так що нічого складного немає. Питання трошки важче, так зване питання з заміною. Коли одне із слів міняється словами там альфа, бета, чи там перший, другий, чи просто слово заміна, чи ще чимось.
Після успішного парфуму «Маленький принц» французи презентували ще один аромат з більш косметичною назвою «Альфа маленького принца», яке словами замінили словом «Альфа». Ну, логіка заміни підказує, що «Альфа» – це іменник жіночого роду, тому що вона. Намагайтесь дотриматись завжди ось такої логіки, щоб діти знали, від чого відштовхнутися. Далі, ну, аромат з більш косметичною назвою. Що такого косметичного і пахучого може бути у маленького принца? Ну, знову ж таки, ми сьогодні її вже згадували. Да, парфум називався «Троянда маленького принца». Да, і тут можна згадати, що на честь цього рідного астероїда теж було випущено спеціальний парфум. Ось запитання складніше. Я вже і так його полегшував, воно з нормального дорослого турніру, ну, тут в дуже облегшеному вигляді. Київський театр «Ляльок» пропонує власну версію «Маленького принца». Замість пустелі кімната з старими меблями, учасним телефоном, самотня людина, якій доведеться стати і королем, і пояком, і ліхтарником. Звичайно ж, незабаром з'явиться маленький принц і невдовзі щезне, а людина залишиться сама в порожній кімнаті. Проте фінал спектаклю залишає глядачам надію, тому що перед самісінькою завісою в кімнаті дещо відбувається. І людина знімає, що саме. Що саме може зняти людина в порожній кімнаті, вибачте, що, і це символізує надію. Ну, зняти можна все, що завгодно, звичайно, кажуть діти. Але давайте подумаємо, давайте хоча б переберемо те, що у нас було в тексті питання, підказка в тексті питання. Недаремно там згадували старі меблі, мовчазний телефон. І самотня людина, якій потрібна надія, а надію нам дарує хтось ззовні, да? Перед самісінькою завісою дзвонить телефон, і людина знімає слухавку. І от на слові «слухав» спектакль закінчується. Хороший такий цікавий хід знайшли в Київському театрі «Ляльок». Ще одне запитання, доволі печальне. У домашній бібліотеці німецького книголюба Германа Корта окрему полицю займали твори улюбленого письменника Антуана де Сент-Екзюпері. Є версія, що одного разу неподалік від узбережжя Рів'єри Корт зустрівся таки, на жаль, зі своїм кумиром. А чому, на жаль? Дійсно, чому, на жаль? Чому, на жаль, можна зустрітися зі своїм кумиром, якщо Корт так його любив? І трапилось це недалеко від узбережжя, так, як правило, ну, як правило, так говорять про зустріч десь в морі. Що ми знаємо про Екзюпері, про море, про берег? Ми знаємо, що десь там він знайшов свою смерть. Герман Корт, німецький пілот, який обожнював твори Екзюпері. Але одразу повертаючись з бойового виліту біля Рів'єри, збив французький лайтинг. Повернувшись на базу, зробив запис у журналі, але йому про те ніхто не повірив і запис викреслили. Сказали, не може такого бути, там ніхто сьогодні не літав. Кажуть, Корт тільки перед смертю признався, що, ймовірно, саме він збив Екзюпері свого кумира над Середземним морем. Ну і останнє запитання стосовно маленького принца, воно важке. Це для дітей вже тренованих, підготовлених. Відразу такі речі питати не можна, тому що не отримаєте відповіді. В одному з епізодів «Маленького принца» у Київському експериментальному театрі ображений лист каже хлопчику: «Іди, ти мені не потрібний». Щоб показати нещирість його слів, відразу після них глядачі чують це. Хоча в пустелі цього майже не буває, а от в горах часто. Назвіть це. Чого не буває в пустелі? Дощу не буває. Чого ще? Все інше, як би, може бути. Да? Хорошо. Що може бути в горах, як правило? Ось прибираючи одне і друге, ви обов'язково десь... Класно, що є річ, яка в горах є, та ще й чуємо, да? Що можна почути в пустелі. Не почути в пустелі, але почути в горах. Це відлуння, да, і воно повторює фрагмент слів лиса, слова «не потрібний», як «потрібний», «потрібний», «потрібний». Да, ось, і цим доводять нещирість слів лиса. Та щось таке мають бути питання щодо коли. Вони дійсно класні, якщо вони
не на перевірку знань. Тому що на перевірку знань, знаєте, можна придумати хитромудре питання, таке, яке посадить всіх до найкрутіших знавців, як там звали прабабусю Генріха Бьоля по материнській лінії, яка проживала, де там, де. Да, звичайно, ніхто на нього не відповість. Але чи отримає від нього хтось радість? Питання щодо коли мають викликати радість. Або ж радість угадування, або ж радість нової інформації, яку ти тепер знаєш, виявляється. Найважливіше в іграх різного роду, щоб вони дійсно несли якусь нову інформацію. Щоб дитина, погравшись, не з одного боку не відчула, що вона витратила даремно певний час. А по-друге, щоб вона щось отримала від цього. Ну, не в плані конфетку в руки, а якісь нові знання. Бажання перевірити старі. Мені дуже подобалось, коли діти після наших інтелектуальних розваг, а я не тільки вчитель, я ще й треную дитячі команди, біжать в бібліотеку для того, щоб перевірити, а все-таки правий був вчитель чи не правий. А чи можна, ну, дивіться, тут ось написано, да, інколи вони доводять свою правоту. І це хорошо. Отакими, панове, можна методичками, ну, методиками, да, прийомчиками скористатися під час уроків. Це далеко не все. Таких прийомів дуже багато. Останнім часом вони на слуху. Якщо ви самі граєте в інтелектуальні ігри, то ви їх, ну, більшість їх знаєте. Якщо ні, це можна знайти, прочитавши добряче інтернет, всілякі квіз, завдання і інші такі речі. Да, можна багато чого цікавого знайти. І адаптувати, власне, під школу. Ну, дуже прошу, дуже прошу. По-перше, це має бути, ну, дійсно якісні питання. По-друге, вони мають бути такими, які беруться. По-третє, не захоплюйтесь ними надто сильно, тому що навіть найліпші питання не замінять роботи з текстом, а з текстом треба працювати. Питання тільки допоможуть інколи краще зрозуміти текст, краще засвоїти його, краще запам'ятати, але не більше того. Ще раз повторюю, це гарнірчик. Смачний, поживний, корисний, але тільки гарнірчик, а не основна страва. Якщо вас зацікавили ось такі речі, я готовий відповісти на ваші запитання. На жаль, сьогодні у нас немає прямого зв'язку, але мене можна відшукати в соцмережах. В принципі, вийти на мене не трудно, я можу відповісти. Можу чимось допомогти, можу щось підказати. Ну і я сподіваюся, що в наступних підручниках, які будуть з нашого предмету, ми спробуємо зробити, ну, ввести туди ще ось такі ігрові завдання. Ну, дуже б хотілося, принаймні, щоб так було. Ну, а чому б і не спробувати? На сьогодні у мене все. Дякую вам за те, що ви витратили час на прослухування мого скрипучого голосу. Думаю, що щось із того, що я сказав, таке вам сподобалося і буде корисним. До побачення, на все добре, і хай вам щастить.